Україні 9. Пропонуємо вам добірку головних новин на цю пору. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. 16 обстрілів українських позицій на Донбасі було минулої доби. Бойовики знову застосовували заборонені мінськими домовленостями калібри. Гатили з автоматичних гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Під вогнем окупантів опинилися Невельське, Золоте 4, Попасне та Травневе. Минулося без втрат серед українських захисників. Сьогодні у Мінську відбудеться зустріч тристоронньої контактної групи щодо врегулювання ситуації на Донбасі. Про це за підсумками попереднього засідання заявив спецпредставник ОБСЄ Мартін Сайдік. Нагадаю, тоді не змогли домовитися щодо конкретної дати розведення сил у Золотому і Петрівському. Досі обстріли там не вщухали. Україну відвідає делегація з НАТО на чолі з генсеком Єнсом Столтенбергом. Візит відбудеться 30 і 31 жовтня, вже оприлюднена його програма. Спочатку делегація поїде в Одесу, там відвідає постійну групу Альянсу змінної протидії. Потім Столтенберг виступить перед курсантами Одеської морської академії. Наступного дня, 31 жовтня, в Києві генсек проведе засідання комісії НАТО-Україна з президентом Володимиром Зеленським і виступить з промовою в українському парламенті. Потужний вибух та пожежа сталися у Дніпрі. Рвонуло на маслозаводі близько 10-ї вечора, повідомили в ДСНС. Вибуховою хвилею рознесло дах та стіни залізобетонної будівлі. За попередніми даними, постраждалих немає. Після вибуху спалахнули склади із сировиною. Що спричинило детонацію, встановлюють. Відомо, що підприємство запустили торік. Пізніше власник заявив, на території заводу має запрацювати ще й електростанція на біопаливі. В Києві зафіксували другий випадок захворювання на дифтерію. Жінку з підозрою на цю хворобу госпіталізували ще у суботу в Олександрівську лікарню. Там діагноз підтвердили. Пацієнтка досі у реанімації. Нагадаю, минулого тижня в Києві також була підтверджена дифтерія у 9-річного хлопчика. Обидвоє хворих із Дарницького району столиці. На Закарпаття доправили протидифтерійну сироватку. Вісьмома дозами поділилися сусідні області. У середу ще 100 ампул прибудуть із Індії як гуманітарна допомога. Ліки необхідні 15 студентам-медикам, які захворіли на дифтерію. Їхній стан наразі задовільний. Водночас до медиків звернулися ще двоє іноземок, які контактували із хворими. У дівчат підвищена температура та біль у горлі. Їхній діагноз стане відомим після лабораторних досліджень. Ми забрали в трьох регіонах по 3 вакцини з Чернівців і Львова і 2 із Івано-Франківська. Хмельницький і Тернопіль нам офіційно написали листа, що, на жаль, вони не можуть уже дати вакцину, тому що на п'ятницю у них також зареєстровані випадки дифтерії. Тобто ми не забрали. Але сьогодні також машина відряджається на Київ і на обратній дорозі вона забирає ще 2 сироватки із Житомира і 1 із Рівного. Маємо станом за 9 місяців, це є дорослі охоплені приблизно на 34%, а підлітки трошки більше 50%. Я закликаю всіх вакцинуватися, вакцина є в достатній кількості. На Львівщині археологи натрапили на останки людей, розстріляних НКВС. Поховання науковці знайшли неподалік колишньої в'язниці радянських спецслужб. Тіла були закопані глибоко під землею і завалені сміттям. Подробиці про моторошну знахідку у матеріалі Христини Гашенко. Другобич. Територія монастиря святих апостолів Петра та Павла. В одній із ям археологи натрапили на 7 скелетів. Рівень саме захоронення ще вказує на те, що з часом намагалися прикрити ці всі сліди. Коли вони були захоронені, це був рівень 1 метра. Але пізніше ще 1 метр був з навезного ґрунту. Неподалік від ями ще кілька десятків останків. У всіх знайдених черепах виявили отвори від куль. Характерні постріли вбитих людей є постріл в череп, в тіма голови. Відповідно, я з виходом, я без виходу кулі, але в основному всі 90% вони були вбиті таким чином. Знайдені останки у понівеченому стані, розповідають археологи. Припускають, тіла обробляли спеціальним розчином, аби ті швидше розкладалися. Саме через це науковці не зможуть провести тести ДНК для ідентифікації убитих.
Коли ми виявляємо кістки, ця речовина має таке сріблясте, начебто, напилення. На повітрі вона різко змінюється до жовтого відтінку. Проте науковці вже з'ясували, всі знайдені фрагменти належать чоловікам 20-30 років. Більшість поховань – це є поховання після 44-го року, власне, після того, коли сюди прийшла вже радянська влада. І загиблі, швидше за все, є воїнами Української повстанської армії, членами українського підпілля ОУН, а також місцеві мешканці, які були не згідні з радянською тоталітарною системою. Біля подвір'я, де археологи знайшли скелети, раніше була тюрма НКВС. На початку 60-х це приміщення передали Дрогобицькому державному інституту. Керівник інституту підписав документи про те, що в жодному випадку тут не будуть проводитися жодні будівельні роботи. Про закатованих в'язнів знали літні мешканці Дрогобича. 86-річна Софія Лівандовська пригадує, на місці поховання ріс яблуневий сад, проте яблука ніхто не зривав. Знали то все, що тут не можна, тут таке і таке ще робило. Люди ніхто яблук не брав, бо тому що тут похоронені люди. І лише у 90-х на території в'язниці почали проводити розкопи. Археологи кажуть, ще тоді знайшли перші останки закатованих українців. Однак, кажуть науковці, виявлені нині 40 тіл. Цифра не остаточна. Христина Шенко, Юрій Голубінка, новини, телеканал Інтер, Львівська область. На Тернопільщині занепадає кінний завод. Колись тут вирощували світових чемпіонів, а нині племінних рисаків спродують за безцінь. Конярі та зоотехніки просять про допомогу. Їм не сила дивитися, як страждають тварини. Наші журналісти побували на заводі. Пряма спина, широкі груди і м'язисті кінцівки – це бодрий, чистокровний представник української верхової породи. Аби вивезти таких коней, кращим селекціонерам знадобився не один рік. Менше за нього, як 80-90 тисяч, я б не просив. І це ще можна сказати подішовці, тому що він прекрасний глошат дає, як для конкуру, так і для виїздки. Українська верхова дала 4 олімпійських чемпіонів. Одним із них міг би стати і ось цей кінь. У хуторка прекрасний родовід. Щодня його вигулюють на подвір'ї кінного заводу. Однак подвір'я і стайні – все, що залишилося від колись перспективного кінного заводу. Нині державне підприємство – банкрот. Коней довелося розпродувати. У нас залишилося 40 голів племінних коней, які, виявляється, нікому не потрібні. Це залишилися державні коні, і коні залишилися практично без землі. І щоб зараз навіть взяти якогось підприємця, який би погодився утримувати ці коні, без землі ніхто не хоче брати. Вільної землі в селі немає, пояснює сільський голова. Всю землю розпаювали, землі нема, щоб земля була для коней, щоб виділити якісь площі. У нас нема ні землі в запасу, нічого. Годують цих красенів привезеним сіном і вівсом. Харчів обмаль. Тож допомагають місцеві жителі. Це з людських городів. От попривозили кукурузянку хлопці, наші от поїхали і так їх відгодовують. З людських городів беруть і самі забирають. Проблеми на підприємстві із зарплатнею. Аби зекономити, скоротили ветеринара, тренерів і ковалів. Нам дуже мало платять, нам частково платять за заробітну плату. По 2 тисячі, так. От 2 тисячі нам виплатили за серпень, а тепер привезли за вересень 2 тисячі. Керівник заводу всі проблеми називає перебільшенням, мовляв, підприємство дійсно не в найкращому стані, однак критичної ситуації немає. Те, що вони розказують, нехай вони покажуть на трику, скільки є сіна і скільки є солома. Плюс є ОВС, які вони так само получають. То, що вони не мають через дому взяти, це так. Дійсно так. А для коней це є. Та робітники кажуть, зиму тварини не переживуть. Я просто буду плакати за тобою, і що. Бо не буде цього коня, і мене тут не треба. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини, телеканал Інтер, Тернопільська область. Новий російський президент. Так Дональд Трамп назвав Володимира Зеленського. Очільник Білого Дому обмовився, коли коментував журналістам ймовірність свого імпічменту через телефонний дзвінок українському очільнику. При цьому власної помилки господар Білого Дому навіть не зауважив. Коли я опублікував розмову, я підірвав дії шифа. І як вишенька на торті, ви знаєте, новий російський президент, хороша людина, виступив із заявою. Нічого не було тиску на нього, геть нічого.
Палата представників Конгресу Сполучених Штатів уперше голосуватиме за резолюцію щодо імпічменту Трампа цього четверга, 31 жовтня. Про це заявила спікерка Палати представників США Ненсі Пелосі. За її словами, ухвалення цього рішення дасть змогу отримати всі документи, необхідні для належного розслідування дій президента. А також спростує звинувачення Трампа щодо незаконності процесу, який проти нього ініціювали конгресмени від Демократичної партії. Новий осередок займання виявили у Каліфорнії. Пожежі вже наблизилися до культурного комплексу Джетті на околицях Лос-Анджелеса. Там розташовані маєтки відомих акторів і бізнесменів, зокрема колишнього губернатора штату, актора Арнольда Шварценеггера. Він був змушений полишити свою оселю. Загалом евакуювали 180 тисяч людей. Пожежі в Каліфорнії вирують майже тиждень. У штаті оголосили надзвичайний стан. У Британії розпочався суд над водієм вантажівки, в якій загинули 39 нелегальних мігрантів. Водночас у гучній справі додалися нові подробиці. Докладніше в наступному матеріалі. Британський прем'єр-міністр Борис Джонсон у супроводі очільниці Міністерства внутрішніх справ Пріті Паттел покладає квіти у графстві Есекс. Символічний меморіал тут нев'яне з 23 жовтня, коли поліція виявила ваговоз із холодильною камерою, в якому знайшли 39 тіл мігрантів. Люди намагалися потрапити в британську столицю з Бельгії. Спершу загиблих прийняли за громадян Китаю, та згодом виявилося, що паспорти фальшиві. Ймовірно, жертви намагалися потрапити нелегально у Велику Британію із В'єтнаму. Посольство Китаю у В'єтнамі перебуває у тісному контакті з відповідальними відомствами цієї країни, так само, як і наше представництво в Лондоні з британською стороною. Щоправда, причетних країн може бути значно більше. Звивисті стежки контрабандистів оплутали увесь континент. Охочим дістатися з В'єтнаму у Сполучене Королівство пропонують кілька варіантів. За даними агенції France Press, дорожчий пакет, а до нього входить фальшивий паспорт, квиток на літак і навіть адвокат із перекладачем, може коштувати до півсотні тисяч доларів. Дешевший і значно небезпечніший, так званий «зелений маршрут», пролягає територією Китаю та Росії до Західної Європи, і його вартість приблизно 15 тисяч. Вірити контрабандистам доводиться на слово. Казали, що його відправлять VIP-маршрутом у чотиримісній машині. Та нас ошукали. Виявилося, то був звичайний кузов. Водій-ірландець Моріс Робінсон, який доправляв мігрантів у холодильнику з Бельгії у Велику Британію, сьогодні постав перед судом у місті Челмсворт. Його звинувачують у ненавмисному вбивстві, а ще у змові з метою нелегального перевезення людей, сприянні нелегальній міграції та відмиванні грошей. Чоловіка залишили під вартою. Загалом у справі затримали ще трьох людей – чоловіка і жінку з міста Ворінгтон у п'ятницю і чоловіка з Північної Ірландії в аеропорту Станстед того ж дня. Згодом їх усіх звільнили під заставу. Ірина Іванова, телеканал «Інтер». В американському місті Піттсбург автобус провалився під асфальт і застряг у ямі. Пробоїна утворилася посеред дороги, ймовірно, через те, що під землею прорвало трубу. У салоні на момент інциденту були лише водій і пасажир. Вони змогли вибратися самостійно і відбулися легкими ушкодженнями. Автобус витягали підйомними кранами. Масштабна кібератака у Грузії. Хакери зламали близько 2000 ресурсів. Сторінки на сайтах замінили зображенням екс-президента країни Міхеїла Саакашвілі із написом «Я повернуся». Не працювали сторінки глави республіки, судів і держустанов, а також сервери кількох телеканалів. Грузинські експерти припускають, кібератаку ймовірно влаштували, щоб отримати секретну інформацію з сайту президента. Спонсорувати її могла іноземна держава. Театр на злобу дня. В Індонезії школярі майструють маріонеток із пластикових відходів і їздять з ними на гастролі. У такий спосіб привертають увагу до екологічної кризи в країні. Як осучаснили давнє мистецтво лялькарів? Дивімося далі. Голови з пляшок, носи з кришечок і волосся з поліетиленових пакетів. Таких акторів привезла на гастролі до індонезійської столиці дитяча театральна трупа. Смикають за мотузки школярі з острова Ломбок. Вони власноруч змайстрували маріонеток з пластикових відходів, аби дорослі звернули увагу на забруднення довкілля. Це дуже корисна справа. Ми рятуємо природу від пластикового непотребу. Юним лялькарям від 7 до 16 років. Вони збирають пляшки й одноразовий посуд на околицях свого селища, миють, фарбують і створюють героїв для власних вистав.
Варто починати з малого, тому ми заснували такий гурток лялькарів і навчаємо дітей бути відповідальними громадянами. Сподіваємося, що хоча б трохи зможемо допомогти природному середовищу. Учасники гуртка сподіваються залучити до такої справи якомога більше своїх ровесників, адже дитячий екоактивізм нині в тренді. Грета Тунберг і кліматичні протести школярів весь рік не сходять з перших шпальт світових видань. Навіть незначна кількість пластикового сміття призводить до великих проблем. Ми хочемо, аби люди менше відходів викидали на смітник. Цього можна уникнути. Робити з пляшок ляльки – один із способів. Можливо, і не найкращий, але він допомагає дітям зрозуміти. Ці речі можуть мати друге життя. Індонезія – один з лідерів за обсягом пластикових відходів у світі. Країна не встигає переробляти власний непотріб та ще й імпортує його з розвинених країн. Почасти контейнери з Європи і США потрапляють на архіпелаг нелегально. Нещодавно уряд анонсував жорсткіші правила на ввезення сміття. Сподівалися також запровадити додатковий збір за пластикову тару. Утім, місцевий парламент відхилив ініціативу через спротив великих компаній. Анна Філь, новини, телеканал «Інтер». До переліку карликових планет Сонячної системи пропонують додати ще одну. Це космічний об'єкт під назвою Гігея, розташований між Марсом і Юпітером. Донедавна його вважали астероїдом, утім, нещодавно вчені з'ясували, що Гігея має майже ідеальну сферичну форму. І її можна вважати планетою, попри те, що діаметр карлика лише 430 кілометрів. Новий статус Гігеї ще має затвердити Міжнародна астрономічна спілка. На одному подиху турецька спортсменка встановила світовий рекорд із фрідайвінгу – це підводне плавання із затримкою дихання. Шахіка Ерджумен подолала 100 метрів підземною печерою у провінції Мерсін без ластів і в крижаній воді. 34-річна плавчиня кілька місяців до цього тренувалася спершу в басейні, а потім у підземній водоймі. Я дуже хвилювалася, серце вискакувало з грудей, так не має бути перед зануренням. Але я ніяк не могла заспокоїтися. Для мене це вкрай важлива подія. Зараз я невимовно щаслива і горда. Нехай вас сьогодні не зупиняють жодні сумніви і покинуть хвилювання. Я бажаю вам хорошого дня, який дасть приводи пишатися власними здобутками. Наступний випуск новин дивиться о 12:00. А я дякую вам за увагу і до зустрічі завтра.